7800. І ще й дивися, комплект резини там всередині лежить. На дисках чи ні. А вон ще одна є, 2 штуки тут. Це який рік? 11 рік. Автомат тканина, універсал. Вон з комплектом резини літу на дисках лежить. Ця стоїть демісезон на штампах. Ну, тут написано 4. Мотор в нього не запитав. Короче, от такі от варіанти. 7800 це на старт. Безключові доступи. От, і плюс можна торгуватися. От, по кожній машині ще можна щось по ціні говорити. Не знаю, там чи 7500, чи за 7 він її віддасть. Це вже треба з ним конкретно говорити. Підбір авто Німеччина за посиланням в шапці профіля. Без посередників і переплат.